Восьмирічного волонтера з Кропивницького нагородили патрульні. Максим Бевс кілька місяців тому облаштував блокпост, на якому збирав донати від небайдужих водіїв та пішоходів. Зібрані кошти передавав на потреби військових. Окрім цього, малював малюнки для захисників. Благородні вчинки дитини високо відзначили правоохоронці та завітали до юного волонтера. Патрульні поліцейські завжди цінують активну громадянську позицію юних кропивничан. Тому, щоб хоч якось віддячити Максимові та заохотити до подальших добрих справ, інспектори завітали до нього в гості з подарунками. Патрульні подарували йому купу цікавих та корисних речей, серед яких була і подяка від начальника управління патрульної поліції області. Дякуємо кожному, хто не шкодує своїх зусиль для якнайшвидшої нашої перемоги над ворогом.